Попри те, що Верховна Рада прийняла закон про декомунізацію, видно, є люди, яким на це все одно, і вони собі далі проводять збори. Я звертаюся до силовиків, до Служби безпеки України, до Національної поліції. Якщо ви на це не будете реагувати, якщо ви це не моніторите, то повинна, значить, моніторити вулиця, і вулиця повинна реагувати.